Європейський Союз скасує переведення годинників на літній і зимовий час. Понад 80% респондентів підтримали скасування переведення годинників на літній та зимовий час. Опитування населення провели в онлайн режимі. Взяли участь у голосуванні понад 4,5 мільйона осіб. Ми провели опитування, мільйони відповіли і вірять, що в майбутньому літній час має бути цілий рік. І це станеться. Люди цього хочуть, ми це зробимо. Однією з причин, чому впровадять лише літній час, є негативні наслідки на здоров'я людини. Багато громадян ЄС скаржаться на те, що через переведення стрілок годинника у них порушений біоритм. Окрім цього, у людей виникають труднощі зі сном, роздратування і знижується концентрація. Втім, втілити це рішення в життя швидко не вдасться. Європейській комісії необхідно буде узгодити це рішення і висунути проект документа про скасування літнього часу. Після цього європарламент і 28 держав-членів блоку повинні затвердити це рішення.